абсолютно як ніде відчувають, що таке проблема водопостачання, нормального водопостачання і каналізації. Поруч в мене є пан Михайло. Пане Михайло, мої вітання вам. І скажіть, будь ласка, яка ситуація у вас з каналізуванням, щоб я не була багатослівна і почути точно позицію вас як місцевого? Звертаючись до голови по питанню інженерних мереж і каналізування, він мені письмово відповів, що СМТ Рудно не має інженерних мереж і немає каналізування. А як немає інженерних мереж, якщо є будівництво? Немає. Є головний архітектор СМТ Рудно, є землепорядник, а реальних паперів, планів інженерних мереж немає. І як можна планувати розвиток Рудно, якщо цього немає? Зато хмарочоси нас будують. І як їх відключати? Потрібен, по-перше, був дозвіл на будівництво високих будинків, і вони без каналізації не мають права взагалі будуватися і отримувати дозвіл на будівництво. Куди селищна рада думає скидати каналізацію з тих будинків, я не знаю. Так само не вистачає і води для існуючих будинків, а не будемо вже говорити для тих будинків, які будуються. От про воду. От пані Оксана є поруч із нами. Я знаю, що воду до Рудно привозять. Зокрема, це, що стосується дошкільних навчальних закладів, школи, а також амбулаторії. А як бути іншим людям? Тому що є невеличка річка, яка є у вас. Вона є забруднена. Люди не мають нормальної води для побутових навіть проблем, щоб заварити чаю. Набирають з забрудненої річки воду і якось виходить ситуація. Тому що, розуміємо, не кожен собі може дозволити купувати воду бутлями на постійній основі. Як ви живете в таких умовах? Добрий вечір. Ну, по-перше, з річки я сумніваюся, що хтось воду набирає. Бо ми бачили на власні очі. Не знаю, що вони, як її кип'ятити треба, які хімікати туди вносити, щоб її взагалі пити. Поруч є в нас просто джерело. Люди набирають звітам воду, переважній більшості і дійсно і кип'ятять, і п'ють, і говорять, що вона дійсно хороша. Не знаю, не кип'ячу, не користуюся нею. У нас є фактично таке, як колективне підприємство «Теребля», яке постачає воду в нас безпосередньо в Рудно. Тиск літом, особливо влітку, його немає взагалі. Тобто відкриваєш кран, крану немає. Взагалі ця вода вписана як технічна вода, а не питєва вода. Також, знаючи нашу проблему, область цього року виділила, якщо я не помиляюся, 8 мільйонів гривень на нову гілку водопостачання, це зі села Карачинів. Труби закупали. На тому кінець довели в нас до вулиці Лесі Українки, тобто заморозили, закуркували і на цьому все зупинилося. По суті, ніби воду нормально вам підвели, якби по факту, а далі? Але немає насосних станцій, які би просто навіть перекачували дану воду. Просто закупали 8 мільйонів в землю, будемо говорити так, і на тому все закінчилось. Наше комунальне колективне підприємство «Теребля», воно просто не має змоги постачати в нормальній кількості воду в нормальним тиском. Просто його немає. От скажіть, будь ласка, чиновники до нас на ефір «Народного толк-шоу» відмовляються ходити по різних причинах, але основна те, що ми завжди говоримо правду. Я знаю, що і ви зверталися і по проблемах каналізування, і водопостачання, і багатьох інших, які у вас. Як ви думаєте, чому чиновники не реагують ні на журналістів, ні на вас як людей? Шановні. Це дуже болюча тема, тому що гроші закопані, так само і по каналізації, мала перекачуватись каналізація. І ще в 2012 році були проложені дві труби діаметром 200. І грошей немає, і каналізації немає. Так само водопровід ніби прокладений, гроші закопані, а результату немає. Тому важко відповідати на такі запитання державним службовцям. Ще хочу додати, що минулого року в нас відбулося так само громадські слухання, оскільки колективне підприємство «Теребля» підняли вартість за воду, оскільки аргументували це тим, що вони не мають навіть коштів, щоб виплатити заробітну плату своїм працівникам. Коли також аргументували тим, що є великі втрати даної води. Коли ми запитали, що ви зробили для вирішення цих втрат, так? Ну, тобто якісь були там врізки або десь труба лопнула, протікає, ну що ви зробили? Ну, відповідь була така, я не буду ходити директора безпосереднього даного колективного підприємства.
підприємства, я не буду ходити по людях і перевіряти, хто в мене воду краде. Тобто, хто має лічильник і все решта, то всі будуть оплачувати додатково за це. Люди були проти підвищення даних тарифів, сказали, що хотіли би, щоб відбулися громадські слухання в Народному домі, які поруч з нами. Що вам сказати, громадські слухання були закриті, наші підписи присутніх долучені до протоколу, якого ми навіть і не бачили, і його нам ніхто не зачитував. Тобто, скористалися таким методом. Чому не приходять до нас наші посадовці, будемо так говорити? Моя думка така, що їм просто невигідно ні під час виборів, ні під час їхньої каденції взагалі піднімати дані питання, оскільки вони розуміють, що альтернативу мешканцям запропонувати вони чи водопостачання, чи водовідведення вони не можуть. Оскільки вони розуміють, що в нас є в Рудно каналізація одна, яка забезпечує школу і дитячий садочок, в яку також врізалося багато несанкціоновано мешканців Рудна. Хто не врізався туди, то має змогу, то ближче до озера спускаюсь. Туди каналізаційні стоки, в нас є також озеро, ніби перлинка, що ніби якась залишилася, а решта в річку. І ще в ливневу каналізацію, яка в нас є по вулиці Шевченка. Тече у вас ця ливнева каналізація, якщо на неї йде такий тиск? Вона от фактично минулого тижня чи позаминулого, я не пам'ятаю, був прорив. Вони виділилися 200 тисяч гривень для того, щоб замовити роботи, щоб його фактично ніби зремонтувати. Гроші закупали, будемо говорити так. На наступний день каналізація знову потекла. Все. Тут можемо сказати, якщо чиновники Львівської міської ради шукають гроші, аби заплатити працівникам своїх комунальних підприємств за пророблену роботу, то приїжджайте в Рудно і викопуйте їх, адже тут їх успішно закупали.